Отже, час новинки продовжує ефір п'ятого. Я Юлія Біляєва. Вітаю, долучайтеся. Легковик зніс зупинку громадського транспорту на перетині проспекту Науки та вулиці Ракетної. Ніхто не постраждав. Цієї миті людей на місці не було. Про ДТП, що сталося у півдні, повідомляє патрульна поліція. Час зіткнення з «Шевроле» Ауді вилетіла на тротуар, знесла зупинку і перекинулася на бік. Обидва водії вціліли. Подробиці інциденту з'ясовує поліція. Піймали на гарячому на хабарі 8 тисяч доларів, затримали заступника голови Державного агентства водних ресурсів України. Як повідомляють у Генпрокуратурі, гроші чиновник вимагав за меліорацію Бучанського водосховища у селі Гуреничі на Київщині. Затримали його напередодні. Під час отримання хабара операцію здійснювали Генпрокуратура разом з СБУ та спеціалізованою антикорупційною прокуратурою. Нині тривають обшуки житла та робочого місця чиновника. Втується клопотання про тримання його під вартою. У розпалі ремонт однієї з головних переправ через Дніпро аварійного мосту метро. Закінчити його у столичній мерії планують до кінця наступного року. Латати конструкцію мають у два етапи. Спочатку на відрізку ділянки уздовж Русанівської набережної. Наступного року ремонтуватимуть уже безпосередньо сам міст над Дніпром. Нона Лактіонова докладніше. Таксист Олександр Дульчич змушений щонайменше двічі на день їздити мостом метро. Відкається. Хоча й аварійність переправи впадає в око, альтернативного об'їзду для себе не бачить. Крошиться, да, от це є теж. Ну, якби, ну, самого полотно движення, я маю в виду, ще якби більш-менш, ну, основну масу, понятно, треба робити. За тим самим маршрутом щодня змушені їздити і пасажири столичної підземки. Бувають такі відчуття, що наче коливання. З одного або з другого боку проїжджає якась тяжка машина, то відчувається. Хіба тільки один він руйнується, а остальний там і там. Таке передвіження, який транспорт через нього йде, плюс метро в добавок. Я не експерт, взагалі-то, щоб то оцінити. А так подивися, вроді нічого страшного немає. Міст метро, як і більшість переправ через Дніпро, звели ще 1965 року. Відтоді капітального ремонту конструкція так і не бачила. І хоча зроблена з міцного залізобетону, метал на ній вже з десяток років вкритий ржею. Секції, вони стягнуті болтами, і років 10 тому назад там проявилась ржавчина. Фактично під ці мости закладається міна. И вот эта столетняя эксплуатация, вряд ли она получится. Почему? Потому что вот этот текущий ремонт не проводится никак. Замінювати покриття мосту чиновники мали б бодай раз на 5-7 років, пояснює вимоги до експлуатації архітектор Микола Дьомін. І додає, ремонтувати гідроізоляцію повинні раз на 10 років, а капітально лагодити – щонайменше раз на 30 років. До того ж, погіршує ситуацію ще й перевантаження доріг удвічі. Міграції. С одного берега на другой, это сегодня это порядка 350-400 тысяч автомобилей в день, в сутки. Да? Значит, капитальные ремонты, ну, это плановые мероприятия, ну, через 15-20-30 лет по мере необходимости. Ежегодные капиталовложения в наблюдение и в текущий ремонт, это где-то 2-2,5% от стоимости моста. Ніхто нічого не робить. У міській адміністрації визнають, ремонтувати дороги і мости столиці за вимогами раніше і справді було неможливо. Втім, за останніх 2 роки чиновникам таки вдалося назбирати більше мільярда гривень з Державного дорожнього фонду в міський бюджет. З них 185 мільйонів вже виділили на ремонт частини мосту метро. Зараз ведуться роботи в основній частині під мостом. Деформационные швы, укрепление опор. Там большинство работ – это нижняя часть работы, которые ведутся под мостом, и скрытые работы. Сейчас есть задача однозначно все мосты поставить на капитальный ремонт или на реконструкцию, на реставрацию. Загалом у столиці майже 2 сотні мостів, з яких 50 в аварійному стані. Взятися за їх ремонт якнайшвидше обіцяють чиновники. Відремонтувати ж міст метро у межах ділянки Русанівської набережної шляховики запланували до кінця літа, а вже з наступного року – лагодять головну переправу, яка перетинає Дніпро. Нонна Лактіонова, Руслан Альмухамедов, Альона Сорокіна та Орест Пона, 5 канал. Альтернативна освіта у столиці набирає обертів. Понад 100 приватних шкіл Києва отримали ліцензії на тестування школярів. Викладачі масово відходять від традиційних методів викладання і привносять щось нове з власного досвіду та з-за кордону. Знає більше Валерія Павленко. Thank you.
Альтернативна освіта – нетрадиційний підхід до викладання у школі. В одній із приватних шкіл столиці у класі лише 7 дітей. Наталі Рубалову, викладач англійської мови, спеціально приїхала зі Сполучених Штатів, щоб показати інакший підхід до навчання. Окрім англійської, ми практикуємо мистецтво, трошки музики, наприклад, барабани. Якомога більше візуалізації. Зокрема, на моїх уроках ми говоримо виключно англійською. Вчителька переконана, що більше незвичного відбувається під час уроку, то ліпше діти опановують знання. Я намагаюся завжди знайти якомога більше креативних варіантів, як піднести той чи інший матеріал. Адже це важливо, щоб діти отримували задоволення від усього, що відбувається. Урізноманітнити заняття у цій школі намагається кожен учитель. Пояснюють, від традиційних уроків не відходять лише від методу подачі знань. До кожної дитинки підбираємо свої методи і прийоми навчання, щоб дійсно дитина і навчалась чомусь, але щоб це не було такою традиційною формою навчання, це щоб в основному були, ну, будемо казати, більше методів ігрових. Наша зазвичай задача, ми працюємо за державною програмою, закріпити навички читання. Дітки традиційно на уроці закріплюють, читаючи слова, потім вони їх прописують на спеціальних модулях. Засновниця школи Олена Єгорова пояснює переваги альтернативної освіти. Діти можуть перебувати у школі від 7 ранку до 7 години вечора. Більшість батьків це влаштовує, дитина під контролем вчителів. Кожна дитина обирає, що їй цікавіше і чим вона хоче займатися в даний момент. Головне правило – не заважати іншим. Тобто, якщо ти справді втомився і тобі важко, навіть ми можемо відпустити до садочка з асистентом відвести, щоб там в ігровій кімнаті побігав. Олена Єгорова переконує, після 4 класів такої школи діти цілком соціально адаптовані і за потреби можуть прямувати до звичайної школи. В традиційній школі вони сидять за партою, ось так, і можна щось сказати тільки після того, як ти підняв руку і тебе викликали, і уроки, уроки, уроки. А тут вони, в них досить все гнучко, і в нас є можливість використовувати різні методи, і ми навіть любимо їх якось дивувати, щось їм там, якісь сюрпризи готувати. Окрім приватних шкіл, у столиці набирає обертів і сфера індивідуального навчання. Микола Скиба, експерт із питань освіти в Українському університеті майбутнього, пояснює, чому батьки залишають дітей удома, щоб ті навчалися самостійно або ж з репетиторами. Частіше за все це певні психологічні резони, тобто батьки бачать, що діти втрачають інтерес, бачать, що вони приходять з поганим настроєм, скаржаться, тоді запрошують т'ютера, який або яка організовує графік дитини, допомагає знайти вчителів. У департаменті освіти і науки Києва твердять, приватні школи отримали ліцензії та можливість атестувати школярів. У такий спосіб діти навчаються за альтернативною освітою та водночас матимуть державний атестат і зможуть вступати до вишів. Кожен приватний заклад освіти має бути ліцензований. Якщо у них є ліцензія, видана тут в Україні, то відповідно діти отримують документ, який підтверджує закінчення ними приватного навчального закладу. Якщо у них немає ліцензії, то це вже, ну, як індивідуально вирішують батьки, чи варто навчатися в школі, яка не видає ліцензії. Голова постійної комісії Київради з питань освіти переконана, альтернативне навчання малечі не зашкодить. Вирішувати, де вчитися дітлахам, повинні батьки. Утім, і не забувати про потреби дитини. Валерія Павленко, Олександр Горнейчук та Орест Пона, «П'ятий канал». Кілька мільйонів тюльпанів розквітли в оранжереях Київзеленбуду. До 8 березня тут почали готуватися ще з минулої осені. Тепер частину квітів зріжуть і подарують столичним жінкам. Рештою тільки на пригріє сонце заквічають клумби. Попри примхи погоди, тут весна розгулялась наповну. Від 10 до 14 градусів. Через тепло прокинулися квіти і замайоріли чи не всіма барвами веселки. Лише тюльпанів 5 сортів. Від класичних червоних до таких, що можна сплутати з піоном. Я думаю, що всі люблять об'ємне. Більшості. Це перші квіти, що нагадують жінкам про весну. І щоб отримати їх вчасно, процес вирощування починається вже у листопаді. Дуже така робота відповідальна, тому що хочеться, щоб і раніше не зацвіли, і позже ж. Тому якби сроки є от до 8 березня, треба виростити. Тому якби дуже клопітка і трошки така нервова робота. Лише у Дарницькому підрозділі «Київзеленбуду» вирощують до 30 тисяч цибулин тюльпана. Загалом за рік понад півмільйона різних квітів. Тільки трохи напряжено на глаза, тому що растіння сильно мілкі. А так не важко. Бачите, сидяча робота.
Більшість вирощених тюльпанів прикрасять столицю, а також сформують святкові букети. Працівники завжди напоготові напередодні свят. Вони якось, знаєте, комусь дарять якесь своє тепло, якусь там любов. Той же ж купляєш його подарити, щоб приємне зробити там комусь. Натомість жінки засмучуються, коли квіти зникають зі столичних клумб. Вкрадене, буде радувати десь когось там одиниці, а тут бачу весь район. Але їх заспокоюю, кажу, дівчата, якщо вкрали, значить було дуже гарне, бо погане не крадуть. Модні тренди ландшафтного дизайну поступово витісняють класичні прийоми. Цьогоріч на столичних клумбах дизайнери анонсують появу злаків та однорічної екзотики. Першими масштабно розквітнуть тюльпани. Лише їх обіцяють висадити понад 8 мільйонів. Олена Махно, Орест Пона, 5 канал. Я ж на цьому прощаюся з вами. Дякую, що дивилися.